Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ. І сьогодні в нашій студії член політраді партії розвитку України Володимир Жбанов. Мої вітання вам, пане Володимире. Пане Володимире, партія розвитку України – це нова політична сила на нашій політарині. В чому її особливість і які основні меседжі на сьогоднішній день несете? Особливість така, що суспільство потребує партії не вождівського типу, бо вождів вже стільки у нас було, і бачите, до чого довели цю державу. Суспільство потребує політиків не радикальних, не популістських, і треба, щоб з'явилися нарешті партії загальнонаціональні, а не такі партії, які регіональні, містечкові, які користуються популярністю в одному регіоні і зовсім не сприймаються в іншому. Тому відповідна програма повинна бути така, яка сприймається в усій Україні. І статут повинен бути такий, який не дозволяє з'являтися вождям, які знищують все навкруги себе. Ну, як ми вже пересвідчувалися по іншим політичним силам. І тому мені здається, що нам вдалося і статут такий розробити, і програму прийняти таку, яка буде влаштовувати більшість населення України в різних регіонах. В принципі, назва, мабуть, теж не випадкова. По назві було декілька варіантів – і партія прогресу, і партія єдності України, і партія розвитку. Але потім фокус групи, думки різних регіонів і решті-решт з'їзд вирішив взяти партію розвитку України. Все ж таки, основні меседжі, що говорите, до чого, скажімо так, закликаєте, за рахунок чого об'єднуєте сьогодні своїх прихильників? Меседжі такі, що українська мова єдина державна, всі мови можуть бути офіційними в відповідних регіонах, і взагалі мовна політика така, щоб люди почували себе комфортно, і чим більше мов ти знаєш, тим ти краще можеш влаштуватися в цьому світі, і ти показуєш, що ти культурна людина. Але мова державна одна тільки українська. Друге – це унітарна держава. Про федералізацію ми сьогодні не говоримо, бо ситуація в Україні така, що воно може призвести ще до гірших наслідків, ніж зараз маємо ми. Сьогодні європейський вибір. І не тільки це питання створення робочих місць, економіки, але й питання запровадження більш досконалої системи судової влади, роботи прокуратури, міліції, свободи слова, виборчого законодавства. Ну, якраз в тих напрямках, де Європа, європейські країни досягли непоганих результатів в порівнянні з іншими країнами. Ну і, звичайно, територіальна цілісність. Спочатку ми наголошували на тому, що позаблоковий статус – це той статус, який нам дозволить забезпечити цілісність території. Але сьогоднішні події, події в Криму, ми бачимо, що без механізмів це не працює. І тому ми і не відкидаємо позаблоковий статус, але кажемо, що при умові, якщо нам будуть дані залізобетонні гарантії, при такому, якщо це не буде такого, то ми можемо і повинні шукати інші підходи, що, які збережуть нашу незалежність, територіальну цілісність. Це може бути угоди і двосторонні з різними країнами, в тому числі з нашими сусідами, але от будемо шукати інші механізми гарантії нашої цілісності. В принципі, сьогодні ви на Сумщині. З чим завітали? Я знаю, що відбулася обласна конференція, наскільки багаточисельна взагалі. Чому сьогодні на Сумщині? Тому що, ви сказали, конференція установча відбулася, обирали керівні органи, потім були представники всіх регіонів Сумщини, всього на конференції було 119 представників, членів партії, і вона установча, щоб почати рух по Сумщині, і плюс без цієї конференції неможливо по статуту створювати осередки вже в районах і в місцях обласного значення. А оскільки вірогідно, що вибори парламентські дуже скоро позачергові, а ми будемо приймати безпосередньо активну участь в них, то, звичайно, це важлива подія на Сумщині, що така конференція відбулася. Володимир Олександрович, взагалі, як формуєте команду? Що є пріоритетним для вас при відборі кадрів? Ну, по-перше, щоб вони були не заплямовані, щоб не було, ну, це кожна партія так хоче, щоб до неї прийшли такі люди, до яких немає претензій. Але оскільки статут і програма такі, що вони якось відкидають можливості радикалам і політиканам, і популістам йти до лав наших партій, то, звичайно, до нас йдуть люди з досвідом відповідним,
які можуть, знають, що сказати, можуть щось запропонувати. І головне, вони можуть людям в очі дивитися і казати, що от ми це зробили, це на своєму місці. І тому нам не соромно з вами спілкуватися і дивитися вам в очі. От такі люди до нас приходять. Звичайно, багато людей з так званого демократичного крила партії регіонів. І Юрій Мірошніченко очолює Національний комітет партії, і він теж така людина толерантна, взагалі завжди займав таку позицію в партії регіонів. Я теж бувший член партії регіонів, але завжди, ще 10 років, займаємося питаннями в рамках фонду «Схід-Захід разом», пошуку порозуміння між різними регіонами нашої держави. І от таких доволі багато людей, які хочуть знайти певні компроміси з українцями з різних регіонів, щоб знайти такі виходи, які нас всіх об'єднають. Бо це головна запорука об'єднання зусиль щодо розбудови держави. Якщо зусилля не об'єднаємо, якщо не знайдемо спільну мову Донецьк, Львів, Чернігів, Суми або Херсон, то, звичайно, нам дуже важко буде долати ті проблеми, які перед нами стоять. Ну, якщо лідери партії регіонів, вибачте, лідери вашої партії, колишні члени партії регіонів, чи можна говорити про те, що і електорат у вас спільний? Може, був місяць тому, але партія розвивається, підходять нові люди. Якщо сьогодні, я кажу, у нас там 50% бувших членів партії регіонів, 50% вже нові обличчя, то до виборів, до жовтня чи до листопада у нас буде взагалі 25% залишиться ці партії, помірковане крило від партії регіонів, бувші члені, а 75% це буде нові обличчя, які бачать, що дійсно партія конструктивна і люди розуміють. Хоч вже набридла політика, але якщо висиджуватися вдома, то в державі питань не вирішиш. Тому багато активних людей зараз підходять, приймають участь в конференціях, тобто склад змінюється. Ну, ви знаєте, після революції колишнім регіоналам дуже важко формувати нові команди. Ви в своїй стратегії обрали кардинально інший шлях, чи будете якось діяти інакше, чи старими методами? І як взагалі плануєте повернути довіру українців? Ми хочемо працювати. Хоча ментальність українців така, що якщо політична сила нічого не робить, але вона знаходиться не при владі, то з часом люди починають от на неї звертати увагу. Бо ми, українці, не любимо будь-яку владу. І тому, якщо влада буде працювати, вирішити питання так, як сьогодні, от в парламенті останні події, все, то, я думаю, пройде там до виборів 3 місяці, і люди вже будуть ненавидіти цю владу. І казати, що от до цього були, вони хоч щось робили. Так що те, що сьогодні критикують партію регіонів, а вона розійшлася там по 3 силам, ну, скажімо так, первісно. Це партія Гібка взяв частину, та партія регіонів, яка і була. І от демократичне крило відійшло в партію розвитку. Але з часом програми розходяться, вони зовсім інші, люди інші. І потім, я думаю, що з рахуванням недоліків цієї влади, рейтинги партії розвитку будуть тільки зростати. На підтримку якого контингенту українців розраховуєте? А от на всіх українців, які помірковано думають, хочуть щось добре зробити в державі, щоб вона розвивалася. Бо радикалів в суспільстві будь-якому до 20%. Ну, в Україні може 30%. Да? А от ці інші 70 людей, оці люди помірковані, які хочуть бачити людей, які принесуть спокій, розвиток державі. І от це наші електорати є. Від молоді до пенсіонерів, робітників, роботодавців, середнього бізнесу, малого бізнесу, великих роботодавців, які чесно працюють і податки платять. Тобто от 70%, я вважаю, потенційно електорат у нас є. Від усіх виборців. На сьогоднішній день. Чи взагалі так розуміти? Взагалі. А чи підтримує ваша політична сила сьогодні дії президента? В чомусь підтримує, в чомусь ми його вже починаємо критикувати. 100 днів ще не пройшло, але готуємося, скажімо так, критикувати. В чому підтримуємо? Що дійсно з терористами, бойовиками нема про що говорити. Якщо у людини зброя на руках, то відповідно з нею треба і поводитися. Хоча у нас є Майдан на Хрещатику, є 12 адміністративних будівель, які
захоплені ще, ніхто їх не віддає. Не збираються навіть. Отут ми критикуємо. Якщо по боротьбі з терористами ми підтримуємо, а там треба рішучі заходи, то по ситуації на Хрещатику ми критикуємо, бо влада так не повинна поводити себе. Там, де загинули люди, і зараз на їх крові, там, ну, казна що відбувається на Хрещатику. Самі кияни там 90% вже, ну, проти всього цього, що там є. Тому оцю нерішучість щодо Києва ми, Порошенка, Петра, критикуємо або будемо критикувати. Поки що, звичайно, по новій Конституції президент не впливає на економіку. Але певні кадрові призначення по адміністрації, по силовим відомствам, що знову, ну, на знайомих йде, на тих людей, з якими він поруч йшов, ну, його можна зрозуміти, бо команди як такої не було, і політичної сили у нього не було своєї. Так вийшло, що люди його підтримали. Але все ж таки треба шукати фахівців, а не тільки опиратися на знайомих людей. В принципі, так що тут вас... ми, скажімо, тут ми його можемо покритикувати. Але ми підтримуємо його в тому, що він взявся за гуш в такій ситуації. Це теж треба людині допомагати в цьому. Ну, назвати вас провладною політичною силою важко, опозицію теж. Чи все ж таки ви опозиційна сила? Як позиціонуєте себе? Ну, теоретично, дуже просто. Оскільки у нас немає при владі людей, і немає в кабінеті міністрів, в губернаторстві наших людей, то ми опозиційна сила. В опозиції до кого? До влади, звичайно. До влади. Як дві медалі. Є влада, є опозиція. От ми сьогодні в опозиції. А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогодні дії Росії по відношенню до України? Чи вважаєте можливим розірвання дипломатичних стосунків між цими двома сусідніми країнами? Я думаю, що це тільки погіршить ситуацію. Ви ж бачите, що більш стабільні держави, вони побоюються з Росією бити горщики. А нам зараз тільки залишилося, що спалити всі мости і нічого не вирішувати ні по Криму, ні по кордонам, ні по іншим питанням. Я думаю, що це тільки роздратує ту саму Росію, і нам легше від цього не буде. І ті люди, які сьогодні підтримують нашого сусіда в Україні, вони теж отримають додаткові аргументи щодо своєї позиції, що нам це все не подобається, влада в Києві не подобається, але якщо ще стосунки з нашими родичами розірвали, то ми взагалі хочемо 100% йти до Росії. Тобто це тільки може загострити. Але певну відповідь Росії по її поведінці, яку вона зараз демонструє в цьому конфлікті, ми повинні виказувати. Україна, ми повинні реально казати, що пряма підтримка з боку Росії, нічим це не можна пояснити, що прозорі кордони, і йде техніка, і бойовики з Росії. Хоча президент Володимир Володимирович, він може миттєво закрити всі кордони зі своєї сторони, хоча б російської. Він це не робить. Ще не по, це не по-добросусідськи. Ми повинні доводити міжнародному спільноті, що Росія себе поводить недружньо, і це теж тиск на Росію. Але щоб розірвати стосунки, я думаю, це був би неправильний крок. А європейський вектор розвитку України для партії розвитку України – це безперечна істина? Безперечна не тому, що більше нема куди йти. Не? Європейський, Євразійський союз Володимира Володимировича демонструє гірші стандарти набагато і відсутність перспектив розвитку взагалі. Стандарти по будь-яким напрямкам. Що інноваційний підхід в розвитку промисловості? Росія відстає від Європи. Що демократичні свободи? Росія відстає. Що робота правоохоронних органів, свободи слова? Вона теж відстає, бо в Європі більше стандарти. Як ринок збуту нашої продукції, ну, це теж не найбільш інноваційний ринок збуту. Якщо орієнтуватися буде і надалі на Росії, то ми ніколи не навчимося виробляти продукцію, яка відповідає там світовим стандартам. Але Європа – це не тільки робочі місця, чи втратимо в сумах робочі місця, чи ні. Це от просування в бік Європи – це здобуття цих стандартів, про які я казав. Всі побоюються, що не прорахували всі моменти, йдемо, асоціацію підписуємо, а далі буде тільки гірше. Я думаю, що це ризик двох сторін – і Європи, і наш.
Бо якщо дійсно щось не прорахували і нам стає гірше від того, що асоціація набула чинності, то, я думаю, Європа зацікавлена допомогти в тому, щоб світ не побачив, що, дивіться, втягнули Україну, і цій державі стало гірше. Я думаю, що буде відповідна допомога. Ну, тобто, якщо ми вже йдемо в Європу, то ми повинні своїм партнерам сьогоднішнім майбутнім довіряти. Ну, все ж таки, Україна залежна від російського газу і має свого покупця на російському ринку. З цим що робити? По-перше, економити газ, переходити на інше. Але це не таке, що сьогодні або в жовтні раз і перейшли. Все одно ми змушені там купувати 15 мільярдів кубів в Росії сьогодні і потім, ну, може, 12 наступного року, ну, якщо зусилля будуть відповідні. Але що тут, доводити свої аргументи росіянам щодо ціни, працювати з європейським ринком газовим, можливо, зробити пропозицію, її давно треба було зробити, щоб Європа в цілому і для України, і для Молдови, і для себе закупала газ на кордоні Україна-Росія. Ось тут, от скільки там треба, 200 мільярдів по ціні такий-то, як домовиться Європа. А далі вже розподіл цього газу і по цінам, які тут будуть. Це вже справа Європи. Тієї компанії європейської, яка в цілому закупає весь об'єм газу, який російський потрібен для всієї Європи. А ось який ми тоді отримуємо, яку ціну, з рахуванням близькості до російських джерел постачання газу, ми ж ближче, ніж Німеччина там, чи Італія, то, я думаю, воно все одно, у нас ціна була б менша, ніж загальна європейська точно. Я думаю, що оце майбутнє наше. Але якщо ситуація буде загострюватися, є 4 маршрута по реверсу, і ніхто практично не заважає зробити політичне рішення, ну, наприклад, прямий договір зі Сполученими Штатами щодо придбання там скрапленого газу 20 мільярдів на рік з постачанням на європейські порти, там французькі, англійські чи інші, а тут же будуть цей газ передаватися, який ближче через Словаччину, Польщу або Угорщину. І такий механізм є. Тому було б бажання. І вже давно можна було вирішити це питання. Володимир Олександрович, ну, в принципі, скажіть, будь ласка, чи має ваша команда план, як вирішити отакі болючі питання для України, як, наприклад, посилення ефективності і боєздатності нашої армії, ну, і друге, це як виходити з економічної кризи? Маєте план? Ну, у нас є декілька планів. У нас є навіть план, по як вирішити питання економічне і питання відродження Донбасу. Там взагалі ситуація непроста, але ми співпрацюємо з Інститутом стратегічної політики Єрмолаєва Андрія Васильовича, і, ну, це досвідчений економіст, і, ну, він ще при минулій адміністрації очолював інститут президентський, Інститут стратегічних досліджень. І кадри ці залишилися, інформація залишилася. І тому от ми єдина партія, яка розробила детальний план відродження Донбасу. І ми його представили в Кабмін і представили керівникам підприємств Донеччини. От я, наприклад, був в Краматорську на минулого тижня, зустрічався з мерами, з керівниками великих підприємств і теж передав цей план. Що стосується плану взагалі для України в цілому, будь-яка партія, вона може тільки загальні речі говорити, бо вона не має інформації детальної, що відбувається, яка статистика. Так. І якщо хтось там з'являється, каже, я знаю, не знаючи справи, це просто, ну, популізм. Але підходи у нас можуть бути такі, що ми хочемо і як просуватися в тому, щоб вирішувати економічні питання. А щодо армії? По економіці. Малий, середній бізнес треба розвивати, але ми розуміємо, що без великого він теж розвиватися не буде, бо металургійне підприємство обслуговує купа малих і середніх, і це треба розуміти. Але великий бізнес ми повинні спонукати, щоб він створював умови роботи навкруги себе малого середнього. І тут держава повинна допомогти по податковому напрямку, щоб зацікавити і великий бізнес, і малий, середній, щоб вони вкладали саме виробництво. І треба поглиблювати переробку продукції. Не чавун відвантажувати на Італію, з якого потім італійці роблять труби або машини,
а все ж таки організовувати у себе самі переробку. Виробити. Це стосується сільського господарства, що не збіжжям продавати, а треба продавати м'ясо продукцію. І все, да, продукцію. Це зрозуміло. Але третій рівень поглиблення переробки – це обладнання треба виробляти, на якому потім переробляти оце збіжжя і все. Угу. Бо комбайни все одно повинні потрібні сільському господарству. І саме ми повинні тут їх виробляти, не купувати там в Німеччині. Херсонські комбайни повинні бути. І вже четвертий рівень переробки – це і верстати, на яких комбайни виробляють, ми повинні українські. Це взаємопов'язано. От і все. От цим шляхом треба йти. На жаль, у нас за 20 роки не було послідовності. Приходить нова влада і щось ми собі вигадує. Бо багато популізму, а фахівців мало. От ми якраз в своїх лавах хочемо зібрати фахівців. І тоді будуть і програми більш детальні, ніж я вам розповім. Ну, а на сьогоднішній день все ж таки ми повернемося до того, як зробити боєздатною, посилити боєздатність армії, тому що зараз ні для кого вже не секрет, що Україна живе у воєнний час, військовий час. Ну, перший крок вже зроблений, щоб посилити боєздатність. Є багато патріотичних налаштованих людей, угу. Ще більше з'явилося, особливо молоді, яка готова все ж таки йти ризикувати життям і захищати землю українську. Це перше. По-друге, яку послугу зробила Росія? Що армії не було, не було, але ситуація довела нас до такого стану, що за 2 місяці ми змушені були зробити армію боєздатну. І зараз хлопці ціною дуже величезною, але навчилися дуже серйозно давати відсіч і відповідь. А росіяни, вони просто забули, що в Радянському Союзі весь сержантський склад армії були українці. І вони про це забули і посунули на нас, а тепер вже не знають, що з нами робити. Але надалі ми вже повинні перше, систему безпеки зробити, з ким там подвійні договори, чи якийсь блок військовий, або позаблоковий. По-друге, ми озброєння повинні своє виробляти більш якісне. І третє, можливо, повернутися вже на постійно і частково призов до армії частковий. Це і виховання патріотичне, угу. Молоді. Ну і контрактна армія не без цього, бо техніку треба обслуговувати. І от такі комплексні заходи. Але головне є приклад у нас, що патріотизм, він може багато чого зробити, і будь-яка армія в короткий термін може стати боєздатною. Володимир Олександрович, ну, в принципі, мене дуже цікаве ще питання, я думаю, всіх наших глядачів щодо ситуації в Верховній Раді на сьогоднішній день. А взагалі, як розцінювати такі дії? Це ультиматум, це завчасно прорахований крок, тобто, що далі? По-перше, 80% населення, виборців за те, щоб цю Верховну Раду переобрати. Люди сподіваються, що нова буде краще. Ну, ладно, нехай так воно і буде, нехай сподіваються. Такі партії, як «Свобода», як «Ударики» в коаліції, вони розуміють, якщо вони будуть і далі тягнути кота за хвіст, то, звичайно, популярності це їм не додасть. І щоб рештки популярності рейтингу зберегти, вони вирішили все ж таки піти з коаліції, щоб пану Порошенку дати можливість розпустити Раду і наприкінці жовтня чи листопаді призначені позачергові вибори. Вони будуть проходити практично, я думаю, що по закону, який сьогодні є. Змішана система 5%. Нічого страшного немає для мажоритарників, які працювали в своїх округах. Їм не треба додатково грошей вкладати. Піднімати рейтинги. Да, порівняння з тим, що вони зараз роблять, якщо вони працювали. Якщо вони не працювали, то їм складно дійсно пояснити людям, а чого ти чекав 17-го року, так навіщо ти нам потрібен? Ну, це їхні проблеми. І партія, якщо вони працювали, то, звичайно, їм не складно піти на вибори, за 2 місяці сформувати такий же самий список, якщо вони працювали. Але якщо вони не працювали, це їх проблема. От за рахунок таких партій ми хочемо отримати свою частку рейтингу, як помірковано сила, і пройти до парламенту, сформувати реальну владу в цій державі. Що стосується відставки Кабінету міністрів, то тут ситуація некрасива взагалі. Якщо людина взялася тягнути цього воза, як пан Арсеній Яценюк казав свій час, що комусь треба тягнути цього воза, він розумів, що
це складне питання. І просто, як хлопчиська себе поводити, у якого відібрали там іграшку якусь, кидатися на підлогу і там битися в істериці, що я не буду нічого робити, я хочу піти, бо ви мене не дослухаєтеся. А чому не дослухаєтеся? Бо, можливо, ви аргументів не надали відповідних. Він себе поводить невірно зовсім. Так серйозні політики, вони не повинні бути. Він може сказати, що треба паски затягнути, бо війна йде. Можливо, і так. Але тоді давайте подивимося в цих умовах, кого ж ви попризначали. Міністрами на місцях, яких фахівців, і хто туди пішов. Питання два. Як ви їх могли їм запропонувати, щоб вони пішли? І друге питання. Як вони могли погодитися, ці люди, піти на ті посади, де вони взагалі нічого не знають? Вони про кого думали? Про свою кишеню чи про людей, про державу, як на Майдані вони казали? Тому тут два питання, що, звичайно, важко, але подивіться, кого ж ви напризначали в цій державі на посади. Знову ж таки, є шанс знову вкотре щось змінити на краще. І наостанок, Володимир Олександрович, маєте хвилину звернутися до глядачів, побажати чогось жителям Сумщини в складний військовий час. Я бажаю жителям України, щоб всі міста в державі були схожі на Суми. Бо це дійсно, я всі міста об'їздив, повсюди був, але Сумщина при тих можливостях, які вони є і були, наприклад, щоб доїхати до найближчого обласного центру, там 150 чи 180 кілометрів, тобто ви якось тут самі собі пани, да? Але це може стримувати розвиток міста. Але інші міста, які знаходяться в більш сприятливих умовах, вони не розвиваються так динамічно, як Суми. Так що я вас поздравляю, сумчани, що ви молодці, чого я бажаю всій Україні, щоб вони брали з вас приклад. Дякуємо вам за такі гарні побажання, за те, що були в нашій студії, відповідали на наші запитання. Нашим телеглядачам нагадаємо, що сьогодні гостем студії телеканалу АТВ був член політради партії розвитку України Володимир Зубанов. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з нами, аби завжди мати актуальну, тематичну і вчасну інформацію. На все добре.